На Донбасі загинув український військовий. Він став жертвою ворожого снайпера. Бойовики сьогодні били по наших позиціях 9 разів. Двічі із забороненою зброєю. На опорних пунктах біля окупованого Донецька працював наш Руслан Сміщук. Селище Піски під самим Донецьким. Лабіринт зі зруйнованих будинків та ділянок, що легко прострілюються ворогом. Особливо на околиці знелюдненого населеного пункту. Подекуди треба перебігати, бо ворог може відкрити вогонь. Треба буде малюху пройтись по відкритій території. Ну, якби особо не кучкуватися по краям. За кілька хвилин таки починається стрілянина. Спершу присідаємо, потім рухаємося далі. Ніже пусть буде, рікошети літають. Зараз ми чуємо, як починає зав'язуватися стрілецький бій. І нам кажуть пригинатися, бо кулі рикошетять від стовбів, від дерев і можуть зачепити. Діставшись до надійних укріплень, наш провідник розповідає, останнім часом бойовики поводяться дуже агресивно. Стріляють постійно, так би мовити, на будь-який рух чи звук. Засекли. Движение какое-то, начинают прострелы делать. Опасаются из-за того, что должны типа наступать. В основном очень сильно интенсивно при тумане. Летает со всех сторон, что опасно даже высунуться, понаблюдать за ними. Бояться, чтобы мы не подошли, плюс и эти их слухи, что мы должны наступать. Дійсно, віднедавна бойовики через свої ЗМІ та інтернет активно розповсюджують чутки про начебто близький наступ Збройних сил України. Навіть дату називають 15 грудня. Постійно підтягується на ту сторону і бронетехніка, і там свіжі сили людські. От, і сили на тому боці накачуються постійно. Я не знаю. Щоб не вийшло так, щоб під маркою того, що вони лякають всіх нашим начебто наступом, щоб це не вилилось в якраз в наступ з їхнього боку. Крім того, зараз на ворожих позиціях працює команда снайперів, причому озброєні дуже серйозно. Снайпери, да, заїхали дальнобої, яких тепловізори нежелательно ночі з ними працювати, тому що одразу висікають нас. Стараємося не користуватися тепловізором, тільки ночник і все. І то теж ночником не дуже часто. Поймають, і там вже як карта ляже. За таких умов наші солдати в Пісках наразі у постійній бойовій готовності, що миті готові відбити ворожий напад. З-під Донецька Руслан Смещук, Андрій Костюк та Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер».